Нарешті дочекалися, каже мешканка Придніпровська пані Ніна, про запуск нового тролейбусного маршруту. Місцеві мріяли про нього кілька десятиліть. Жінка розповідає, щодня їздить до середмістя на роботу, але щоб сісти в маршрутку, 20 хвилин крокує до кінцевої зупинки. Очень удобно. І мені, я очень, чесно говоря, так давно ждала этот тролейбус, уже його скільки раз анонсировали. І слава Богу, от уже настав той день щасливий для мене, щоб добиратися в центр. Спокійно, без толкотні. Нова тролейбусна лінія з'єднала житловий масив Придніпров з центром Дніпра. Початок шостого маршруту – площа Соборна. Кінцева зупинка – Самарський виконком. Він проходить через Південний міст, тому обслуговуватимуть його тролейбуси з автономним ходом. Особливість електробусів – суперконденсатори, які заряджаються під час руху. Коли контактна мережа закінчується, тролейбус працює від акумуляторів. У нас хороший опит применения до этого тролейбусов с автономным ходом на литий-ионных аккумуляторов. Литий-ионный необходимо было заряжать порядка 90 минут. Процесс полной зарядки аккумулятора на суперконденсаторах порядка 6-7 минут. Відсьогодні на шостому маршруті працюватиме і пан Олег. Він за кермом понад 30 років. Говорить, новий тролейбус – розумна і комфортна машина. В ній зручні сидіння, система клімат-контролю, пандуси для людей з особливими потребами. Та і у керуванні дуже легка. А ще є у нас монітор, на якому відображається вид спереди, тобто відеореєстратор, а також дополнительно встановлюється камера для просмотру салону, задньої частини тролейбуса і штангоулавлювача. Першими пасажирами нових тролейбусів стали міський голова та місцеві журналісти. Шостий маршрут – четвертий відкритий за останні кілька років. Його протяжність – понад 16 кілометрів. Напрямок обслуговуватимуть 10 машин на автономному ходу. Інтервал руху – 10-12 хвилин. Це дійсно необхідність була дуже серйозна, тому що жилмасив Придніпровський знаходиться на віддаленні від центральної частини міста, від основних транспортних маршрутів. Тут проживає порядка 25 тисяч чоловік, і общественний транспорт сюди взагалі толком не ходив. У профільному департаменті міськради кажуть, зараз на лінію вийшли тільки частина тролейбусів, тому поки вони курсуватимуть за графіком вихідного дня – кожні 20 хвилин. На повну потужність шостий маршрут запрацює за 2 тижні, коли Дніпро отримає усі куплені в Білорусі тролейбуси. Альона Вєтрова, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».